Депутати Чернігівської міської ради вдруге проголосували за дострокове припинення договору оренди Чернігівської ТЕЦ. Це відбулося на позачерговій сесії сьогодні, 27 жовтня. Нагадаємо, на сесії 31 травня депутати вже підтримали таке рішення. ТЕЦ орендує фірма «Технова». Її керівництво 11 травня звернулося до міського голови Владислава Трошенка з пропозицією про розірвання договору. Я не буду пояснювати причини, їх дві. Це відсутність коштів на ремонтні роботи, із зрозумілих причин. Це відсутність коштів і небажання вкладати власні кошти в відновлення підприємства. І друге, це глибоко збиткова діяльність підприємства. За словами Владислава Трошенка, орендар, згідно з чинним законодавством, мав за 90 днів провести оцінку майна та аудит і надати відповідні висновки. Проте в терміни не вклався, тому процедуру необхідно провести вдруге. Чим раніше ми ввідемо цю процедуру, тим вона спокійніше пройде, аніж би починати наприкінці опалювального періоду. За припинення договору з Техновою проголосувало 27 депутатів із 33 присутніх в сесійній залі. 6 утрималося, зокрема депутатка від «Слуги народу» Олена Стрілець. Вона хоче спочатку побачити звіт про аудит і входити до складу комісії з інвентаризації. Я як депутат просила, щоб мене включили в комісію по інвентаризацію та по аудиту, для того, щоб хоча б по одному, наприклад, виділяли по одному представнику від кожної комісії. У мене комісія профільна, саме по хоммайну. Відповідно, депутати мають розуміти, що там відбувається, в якому стані майно громади, в якому стані воно буде передаватися. Ми вже, знову ж таки, казали про те, що є борги. Ці борги ляжуть на плечі наших платників податків, тобто жителів нашого міста.